Дайте! Повертайся додому. Жодного козака ніколи в пеклі не було і не буде. За те, що козаки крові своєї за людей не шкодують, їхні гріхи прощаються. Тоді тебе я б заклад битися. Якщо піймаю найкращого, найудалішого козака, тоді моя влада на землі настане, а сіль Запорізьку зруйную. А ти що забісів, син? Як ти здогадався? Кажи, староста, ради ти козак! А ти хто такий? Ми хто до Семирокого син? А я син чорта лисого. Воєводо, йдемо на війну священно з козаками. А битися навчиш? Обіцяю, ой, твій хрест. Ого. Треба запам'ятати.